В Україні вперше з 2014 року дослідили потреби ветеранів та діючих військових. Після 24 лютого кількість ветеранів різко зросла, отже, збільшився і обсяг їх потреб. Про те, що необхідно учасникам бойових дій, будемо говорити з Русланою Величко-Трифонюк, першою заступницею виконавчого директора Українського ветеранського фонду Мінветеранів. Я вас вітаю, слава Україні! Героям слава! Отже, перше питання. Чому назріла необхідність такого дослідження? Яким чином його проводили? І наскільки був врахований гендерний фактор? Дослідження назріло насправді на вчора, а то й на пару років тому. Тому що всі постійно досліджували, яким чином суспільство ставиться до ЗСУ, однак ніхто не цікавився, а що далі відбувається з тими людьми, які захищали нашу державу і нашу, наше здоров'я, нашу свободу і наше життя разом з вами. Відтак, у минулого року Український ветеранський фонд провів перше соціологічне опитування суспільства, яким чином вони ставляться до ветеранів. Ті дані нас трошечки вразили. Потім ми провели дослідження, де ми опитали самих ветеранів, що вони думають стосовно тих самих питань, які ми задавали для суспільства, для того, щоб порівняти, наскільки реальність суспільства і наскільки реальність ветеранів відрізняється. Відтак, цього року ми доповнили це все фокус групами і також міжнародним досвідом. Тобто дослідження відбувалося таким чином. Спочатку кабінетна частина, це формувалися всі запитання, формувалася вся проблематика, опитувалося суспільство, опитувалися окремо ветерани. Далі ця вся проблематика, що була сформована за допомогою опитування і суспільства, і ветеранів, йшла на фокус групи, де деталізованіше розпитувалося у ветеранів, що саме вони мають на увазі. Також ми ще вивчали і вивчаємо постійно досвід інших країн, однак в цьому дослідженні ми використали досвід цих країн тільки стосовно цієї проблематики, яку висвітлили ветерани. Який досвід яких країн нам найбільш близький, яких країн? У нас така ситуація, що по кожній проблематиці ми можемо запозичувати зовсім різний досвід. От, наприклад, для того, щоб якимсь чином врегулювати житлово-комунальні потреби ветеранів, ми можемо застосовувати досвід Сполучених Штатів Америки. До прикладу, якщо ми говоримо про ветеранський бізнес, то ми можемо застосовувати досвід як Сполучених Штатів Америки, так і досвід Великобританії і Хорватії теж нам релевантний. Там є скрізь дуже хороші методології, методики і механізми, яким чином це все запроваджувати і яким чином наша країна при її наявних ресурсах може це впровадити, тому що тут дуже важливо розуміти, який наявний ресурс у нашій країні. І от про ресурс. Понад 45% ветеранів вважають, що держава не виконує свої зобов'язання перед ветеранами, і у дослідженні фіксується негативна тенденція. Кількість таких негативних оцінок, вона більше. На що це вказує? І що з цим будете робити? Потім на фокус-групах ми, звичайно, що розпитали, що саме мають на увазі ветерани, коли відповідають на питання те, що держава не виконує свої зобов'язання. І тут в основному йде мова про пільги. І ветерани не говорять те, що держава не надає пільги. Вони звертають увагу, що процес настільки забюрократизований, що не кожен ветеран має доступ вільний до даних пільг. Тому тут необхідно в будь-якому разі спрощувати отримання даних пільг. Тут необхідно запроваджувати більше інформаційної роботи для пояснення, які саме пільги мають право ветерани, адже ми
як Український ветеранський фонд, досить нещодавно просто опублікували одну із пільг роз'яснення, те, що насправді ветерани, вони можуть не купувати автострахування обов'язкове, оце, яке купує кожен водій. І з цього насправді зробили новину, ніби це сталося от тільки зараз. Це давно існує, тому тут треба більше працювати з інформаційною політикою для того, щоб для людей пояснювати насправді, яке вони мають право на пільги. А коли ветеран повертається з фронту, от хто його супроводжує на цій точці входу в суспільство мирне? На жаль, ніхто. Які... На жаль, це побратими, друзі, сім'я, якщо вони є. Фінансова підтримка, житло. Які ще потреби ветеранів держава готова закривати? Чи є на це ресурс? І чи можливо взагалі пільги замінити фінансовим забезпеченням гідним цих людей, щоб вони просто не потребували тих пільг? От стосовно житлової проблеми, ми можемо насправді запозичити досвід Сполучених Штатів Америки, адже там з самого початку всі націлені на те, щоб військовослужбовець-ветеран взяв кредит, пільговий кредит, в якому він не сплачує оці страхові взноси, це 20% загалом від кредиту, і також інші обов'язкові платежі, і тільки платив по тілу кредиту. І також там є альтернатива, що якщо ти, звичайно, не взяв кредит, і коли ти вже став, і коли ти вже почав отримувати пенсію, то ти там до пенсії насправді в США отримуєш $100 доплати. Тому вони всі зацікавлені купувати і мати своє житло для того, щоб потім не залишитися на вулиці. Так само і в нас може бути, тому що дані квартири, які видаються, фактично надаються для військовослужбовців, це все-таки службове житло. Однак в нас, на жаль, в країні є можливість приватизувати службове житло, хоча ж це, ну, це не зовсім правильно. Тому країна має бути зацікавлена для того, щоб надати всі ресурси, всі механізми для людини, щоб вона сама могла реалізувати свої потреби, а не надавати із, наприклад, 10 тисяч ветеранів службове житло, яке потім приватизується, і таким чином втрачати просто кошти, і 9 тисячам ветеранів не закривати абсолютно проблеми. Тоді так проблему ніколи ми і не вирішимо. Тому держава, зважаючи на стан економіки, держава вже зрозуміла, що ми не можемо дуже багато пільг давати, ми не можемо дозволити собі це, і необхідно це все оптимізовувати. Адже закон профільний, він написаний в 93-му році, і він мало відображає реальність. Так, реальність геть інша. А от чимало ветеранів хочуть після завершення війни відкрити власну справу? Що для цього робиться, щоб їм допомогти? В першу чергу Міністерством у справах ветеранів був поданий проект закону до змін до профільного законодавства для того, щоб ввести принаймні поняття, що таке ветеранський бізнес. Тому що ми від цього повністю можемо відштовхуватися. Це і, наприклад, якісь податкові преференції і тому подібне, яке там, наприклад, має фермерське господарство, податкові якісь певні преференції. Так само можна було б надати такі самі податкові преференції, по суті, і ветеранському бізнесу. Однак, поки що, навіть це поняття, воно не врегульоване на законодавчому рівні, тому тут досить складно говорити про
якісь стратегічні речі, ми можемо говорити наразі тільки про те, яким чином ветерани реалізують в тих умовах, які їм надані державою, свій бізнес. І можемо говорити про якийсь певний досвід тих самих Сполучених Штатів Америки чи Великобританії стосовно ведення ветеранського бізнесу. Адже у Сполучених Штатах Америки будь-який бізнес не має права брати у публічних закупівлях, якщо у ньому не працює певний відсоток ветеранів. Так, ви знаєте, тому... я от чула про цю ідею. Це прекрасна ідея. Вони спонукають просто і повагу висловлюють ветеранам, подяку за захист і таким чином сприяють розвитку бізнесу саме ветеранського. Сподіваюся, у нас це теж запрацює. Я вам дуже дякую за те, що знайшли в такий вже пізній час час до нас доєднатися і за розповідь. Це була Руслана Величко-Трифонюк, перша заступниця виконавчого директора Українського ветеранського фонду «Мінветеранів».